Вітаю вас в новому літньому сезоні «Толоки». У ньому буде багато всього цікавого про звичайні та екзотичні овочі і фрукти, про квіти, звичні і не дуже. До теми квітів ми ще сьогодні обов'язково повернемося, а зараз із господарем цього обійстя. Добрий день! Добре. Пройдемося далі. Сьогодні ми у Воробіївці Полонського району, і Андрій веде нас до свого молодого саду. Розкажіть нам, будь ласка, що у вас цікавого, особливого у вашому саду? Ну, в цьому саду ростуть молоді груші сорту вижниця і кюре. Це ми біля якої стоїмо? Це кюре, це зимове кюре. Вона досить урожайна, добре зберігаються плоди, смачна. Хоча є кращі сорти, ми зараз їх, скажімо так, впроваджуємо. А який у них період дозрівання? Дозрівають вони восени, вже їх обриваємо на початку жовтня, а лежать вони, дивлячись, якщо гарні умови зберігання, і до весни можуть лежати. А які особливості догляду за цими грушами? Чи взагалі за всіма деревами у вашому саду однаковий догляд, чи вони вимагають різної уваги до себе? Ні, догляд не однаковий, тому що є дерева більш стійкі до хвороб, а є менш стійкі до хвороб. Тому такий сорт, наприклад, яблуня, як флоріна, імуностійкий сорт, він вимагає мінімальних втручань. А такі, як Голден, скажімо, Чемпіон, там треба трошки більше працювати, тому що вони менш стійкі до різних хвороб і вражаються. А покажіть нам, будь ласка, ці яблуні, де вони у вас? Це сорт білоруської селекції, називається Антей. Досить крупні, гарні яблука, смачні. Мають гарний товарний вигляд. Ось це ось яблуня сорту Golden. На сьогоднішній день вважається одним із кращих сортів. Має гарний товарний вид і смачні поживні якості. Смакові якості дійсно дуже класні. А скажіть, будь ласка, наскільки вона вибаглива у догляді? Досить вибаглива, тому що вражається першею. Вже в садах наших досить часто зустрічається Golden. Можливо, ви вже як більш досвідчений садівник порадите щось людям, які вирощують ці яблука, щоб вони і смачні були, і гарний вигляд мали? Перш за все, треба приділити свою увагу, підійти до дерева, подивитися, чи його нічого не мучить. Якщо, звичайно, якісь є шкідники, хвороби, бажано їх, звичайно, з ними боротися, а з хворобами, звичайно, краще вести профілактичну роботу, тому що лікувати набагато складніше, ніж вести профілактику. Ще з зими починаючи. А от в який спосіб краще боротися, так, щоб це було безпечно і для людини, яка потім буде споживати ці яблука, і для самого дерева? Одним з способів боротьби можна розставляти скиші варення в баночках і розвішувати в саду. І метелик, який розкладає яйця на яблука, він приваблюється цим запахом скишу варення, летить на банку, топиться. Ну, частину ви так зловите, хоча, можливо, не всі, але... Але все більше шансів, що багато яблук буде не червивих. Ось, наприклад, яблуко, яке вже з'їла плодожорка. Вже Вкусила, надкусила. Вкусила, да. Воно вже десь там всередині. Ага. Вже з цього яблука нічого не буде. Воно саме, в принципі, обпало, так я її зірвав. А що далі з ним робите? Якось утилізуєте, щоб вона не розповсюджувалася? Так, свиням утилізуємо, щоб воно не розповсюджувалося. А свиней багато? Зараз ні, там трошки більше 50 можете. Всього-навсього. Усе, що зеленіє у межрядях, люцерна й конюшина, також йде на корм для свиней. Їх у господарстві бувало і по 140, розповідає колишній столичний вчитель. Київ він змінив на Воробіївку і нітрохи про це не шкодує. Дружина тепер вчителює у місцевій школі. Андрій каже, у селі жити вигідніше в усіх планах. І для здоров'я, і для бюджету сімейного краще. Але для тих, хто роботи не боїться. Яблуневий сад закладав батько. Андрій приєднався. Обидва цій справі тільки навчаються. От ми якраз наблизилися до флоріни. Напевно, це і є такий найбільш надійний спосіб боротися з різними хворобами, вирощувати імуностійкі сорти. Так, звичайно. Флоріна є одним з кращих імуностійких сортів, мені відомих. Вона займає найбільшу площу в нашому саду. Вона мало вражається першею. Ну, звичайно, її їсть плодожорка, але з нею можна боротися вже народними методами. Ось яблуко
дуже гарне на вигляд і дуже смачне. На нас воно користується великим попитом. Бачу, ваша донечка йде. Помічниця? Чи ще рано допомагати такій дитині в саду? Ну, ще рано допомагати, а їсти допомагає. Там. Любить яблучко? Так, любить. Ну, в принципі, коли обриваємо, то нижні яблучка, які нижче висять, вона, звичайно, обриває. Настунь, розкажи, будь ласка, любиш яблучка? Так. А які найбільше любиш? Всі яблука люблю, які в нашому садку ростуть. Ми їх вирощуємо, мій тато і дідусь. Скільки у вас в цьому саду взагалі яблунь? Цей сад у нас займає площу близько 50 сотих і на ньому десь близько 1000 дерев. Відсотків з 90 – це флоріна, а там 10% йде на голден, анте, чемпіон, ось такі. І взагалі всі вони низькорослі? Всі вони низькорослі. Оцей сад, зокрема, він має корінь сіянця, вставку низькорослої підщепи М9 і сортову прищепку. Ось, він оцим особливий. А на полі зараз молодий, садимо низькорослий на М9. І бачу, тут поруч, це ще не на полі, а на городі. Ви теж закладаєте вже молодий садочок, так? Це молодий, да, майбутній сад, це школка. Тобто це молоді дерева, які були щеплені цієї зими, вони за літо виростуть, весну-літо, і осінню вони вже будуть посаджені в молодий сад. А як у вас з ринками збуту? Ну, об'єми в нас невеликі, тому ми цілком успішно реалізовуємо, полонимо на базарі своє яблуко. Ну, там є постійні клієнти? Так, да, є постійні клієнти, досить добре користуються попитом, тому що знають нас, знають наше яблуко. Був такий цікавий випадок, колись там приїхав німець на базар, а батько торгує там поряд і червиві яблука стоять, тому що не приміняється хімія. Ну, там гарні, тому що гірші ми відбираємо. Він запитує, скільки коштує. Ну, таке яблуко ми, як правило, дешевше продаємо. Батько каже, там, але показує, що воно кожне червиве, кожне показує червиве. А німець good, good, good. І два ящики собі забрав, там всі, що в нього були. Ну, ось так. Там люди розуміють, що це таке, що, значить, його їсть черв'як, значить, собі можна їсти. Ну, нас інколи обходять стороною. Хоча, за рахунок того, що ми їх дешевше продаємо, їх завжди забирають. Там, дітям в школу. Uh-huh. Ось таку продукцію не соромно продавати, тому що, коли мама приходить, питає, дітям можна давати. Ну, ти спокійною душею, не лукавлячи, не брешучи, говориш. Так, звичайно, можна, тому що, знаєш, що та дитина не втравиться, там, моя своя дитина їсть тих яблук, скільки хоче. У нас не вистачає зараз яблук, клієнтів більше, ніж, скажімо, урожай. Ми вирішили розширюватись, висаджаємо зараз на полі молодий садок. Вирушаємо у поле. Праворуч тут вишикувались молоденькі яблуньки. Цьогоріч вони плодоносять уперше. Ліворуч непомітно поміж гречкою причаїлись сіянці горіха. Далі – малина. Невдовзі Полонського базару для збуту вже буде замало. Як і обіцяла, на завершення ненадовго ми повернемося до теми квітів. І допоможе нам в цьому Іван Федорович. Побачила у вас тут дуже цікаву конструкцію. Що це має бути? Це на клумбі, значить, квіти. То посаджена настурція. От, вона розплітається хорошо. Тут дірки прорізаються, садиться настурція. От паличка ставиться, щоб вони вилазили сюди, не закривали дірку. І вони розплетуться і зверху садяться. Воно буде такий букет. Угу. От. А звідки почерпнули таку ідею? Десь в журналі, в інтернеті? Ну, я в інтернеті, коли зараз є. Ну, я це ще з 80-х, в начало, кінець 70-х, начало 80-х років, я так вирощував клубніку. Угу. От. Робив з коробів вентиляційних дірки в коробах, спав землею. Я не пам'ятаю, звідки я то взяв, чи я сам придумав, чи десь, я не пам'ятаю вже, бо то було давно. І а тепер вирішили. Пригадали таку конструкцію, да, і вирішили про, просто вже про, елементи сайту. Да. Ну,
таке необичне, у нас такого ніхто цим не займається. Ну, квітами, кажу, я займаюся давно, мені здається, мати любила квіти, і я так привик до цього діла, привчився. Вирощував так само рози, от, я їх по селі, та не тільки по селі, по району. Ми, до речі, звернули увагу на те, що в Полонському районі дуже багато таких троянд. Можливо, вони значною мірою від вас? Так, да, навірно. Ну, дуже багато. І в Полонському, в кустицях взагалі багато. Пчоли, ага. Сад, ага. Квітки – це моє таке хобі. Там пітуні. О, точно. Пленкою за цього. Зробиться пленка, на дирки наріжуться. Угу. От. Ну, не густо, тому що смотри, яка пітунія. Угу. Посадиться пітунія зверху і цього. Ну, всерединку треба трубу вставляти для того, я полив, щоб не розмивала, а через трубу поливалась, вода тоді дирки в трубі робиться всередині. От через ті дирки вода поливає. Ось такими будуть неприглядні поки що конструкції, коли настурції і пітунії зацвітуть. Сподіваємось, наші глядачі також скористаються порадами. Дякую вам за увагу. Побачимось уже наступного тижня.